Мерзнуть мешканці однієї з багатоповерхівок в Івано-Франківську. І до того ж платять за тепло, якого не отримують. І це на додачу до рахунків за електрику, адже грітися багатьом доводиться за допомогою електроприладів. Чому ніхто не хоче їм допомогти? Розбиралася Жанна Дучак. На своя живіт, попробуйте, які холодні батареї. Температура у квартирі пенсіонерки Марії Михайлівни вище 15 градусів не піднімається вже кілька тижнів. Щоб не замерзнути, навіть спати лягає одягнена. Дві бутилки кладу, тепла сорочка, футболка, хустка шерстяна і шерстяні носки. Це як я сплю. Одіяло, плед зверху. І все. Отак я накриваюся, так я сплю, бо просто інакше я не можу вам передати, як то холодно. Мерзнуть і решта мешканців п'ятиповерхівки. Живуть тут в основному пенсіонери. Лідія Більська рятується допомогою електроприладів. Увімкнені вони майже цілодобово. Люди скаржаться, попри холодні батареї, рахунки за опалення приходять справно. Жовтень місяць я заплатила 900 гривень за жовтень місяць, ще 236, що я ще винна, то вже на листопад я вже написала, що 1200 я маю заплатити. За що? За що? Проблеми з теплопостачанням у будинку вже не перший рік. Куди тільки не звертались, нарікають люди. Того року я прибувала туди-туди, та я ходила і писала, і при три контролі у мене, три контролі ще було. Провіряли, яка в мене температура. Весь час була 17. Ніхто з того нічого не робив. А цей рік опять тої самої. Ну скільки можна терпіти? Скажіть мені, будь ласка. У компанії, яка постачає у будинок тепло, твердять, нічим зарадити не можуть. Мовляв, це не їхня проблема. Свої послуги надають справно. Причина ж в аварійних внутрішніх мережах, а відповідає за них управляюча компанія, на балансі якої перебуває будівля. Про те, що труби давно треба міняти, тут погоджуються. Ось тільки зробити це мають самі мешканці. Це вже проблема, вже років 4 є наявна, але жильці думають, що це має зробити хтось, а не вони. А відповідно до чинного законодавства, люди повинні самі організуватися, зібрати збори, прийняти рішення і звернутися до відповідного управителя, аби проведені були ці ремонтні роботи. Ціна такого капремонту – майже півмільйона гривень. Зібрати такі кошти мешканці навряд чи зможуть. Тому все, що їм залишається – сподіватися, що зима цього року буде не дуже холодна. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, подробиці, телеканал «Інтер», Івано-Франківськ.